Рух опору – це не тільки про підпільників, що вдень ходять в офіс на роботу, а посеред ночі нищать залізничну інфраструктуру або курять в забороненому місці біля стратегічного складу. Іноді це ще й про тих, хто сидить в зручному кріслі у комп'ютера, але тим самим робить руйнівні диверсії. Битви йдуть не тільки на полі бою чи в тилу. Війна йде і в кіберпросторі. Інформація – це також зброя. Секретна інформація – важка зброя. А це поле діяльності та відповідальності невидимої та невловимої сили, хакерів та IT-спеціалістів. Або кіберпартизанів. Саме так себе називає білоруська група анонімних хакер-активістів, які з'явилися ще у 2020 році та стали відомі після низки успішних атак на ресурси білоруських силових структур та державних установ. Кіберпартизани почали працювати у відповідь на терор режиму Лукашенка. Коли у 2022 році після сумісних навчань російські війська не вийшли з Білорусі, кіберпартизани почали працювати над новою операцією. І з початком військової агресії Росії проти України зламали систему управління білоруської залізниці, тим самим намагаючись зупинити просування російських військових залізничних потягів через Білорусь. Приятелювання з українськими збройними силами продовжується і дотепер. Білоруські кіберактивісти надають інформацію, яка може бути важливою. Вони, наприклад, знаходять дані агентів спецслужб, які намагаються увійти у склад армії. Надають дані про місце знаходження російських або білоруських військ. Часто така інформація передається через полк Кастуся Каліновського. Також кіберпартизани здійснюють розвідку та атаки на російські структури. Спеціальний технологічний центр – маловідома, але дуже цінна компанія для Кремля. У неї 112 патентів та 163 винаходи. СТЦ розробляє системи інформаційної безпеки, системи аналізу та збору великих обсягів даних із застосуванням машинного навчання і штучного інтелекту, системи супутникового зв'язку, комплекси радіомоніторингу, різну військову техніку наземного, повітряного і морського базування. Найвідомішим їх винаходом є безпілотники «Орлан», головною функцією яких є повітряна розвідка та наведення артилерійського вогню. Завдяки наведенню «Орлана» був, наприклад, здійснений удар по торговельному центру «Ретровіль» у Києві. Кіберпартизани зламали дані цього російського виробника, викачали частину внутрішніх листувань, дані співробітників, розташування тренувальних майданчиків і військових частин, деякі технічні дані та документацію, а отримані дані хакери передали Україні. Проте кіберпартизани наполягають, що в фокусі їх основної діяльності залишається їх рідна Білорусь. Але якщо вдається здобути інформацію, що допомагає Україні боротися, то вони її завжди надають. Адже ворог у нас спільний.